канадському місті Ванкувер пройшла командна першість фехтування, де наша збірна завоювала срібні нагороди Кубка світу. В одній 16-й фіналу українські шпажисти здобули розгромну перемогу над естонською командою з рахунком 45-26. А після вибили з боротьби ізраїльтян 45-40. В півфіналі турнірної таблиці збірна України зустрілася зі збірною Італії. Це була нелегка перемога з мінімальною перевагою 40-39. В боротьбі за золото Ванкувера українські шпажисти фехтували з чехами, які стали справжньою сенсацією на цьому турнірі, вигравши в попередньому турі у лідера світового рейтингу збірної Франції з рахунком 45-44. Протягом усієї зустрічі українці і чехи йшли на рівних і тримали в напрузі болівальників. Все вирішилося в останньому бою між Богданом Нікішиним та Річардом Покірним, де чеський спортсмен завдав на 5 уколів більше, ніж наш шпажист, і завершив поєдинок загальним рахунком 35-40. Таким чином, Герей, Хворост, Нікішин і Станкевич стали срібними призерами командної першості.